Шановні вінничани, інформую про важливі події, що відбулися в області впродовж цього тижня. На жаль, ворог продовжує завдавати масованих ракетних ударів по території України. Але завдяки нашим силам безпеки та оборони в області ситуація стабільна. Цього тижня з полону повернулися 45 воїнів сил оборони та двоє цивільних. Серед звільнених – 28-річний вінничанин. Він пробув у полоні понад рік і 3 місяці. Вітаємо вдома. Продовжуємо допомагати Херсону в ліквідації наслідків підтоплення. Ще 25 працівників з Вінниччини вирушили на допомогу херсонцям. Вони прибиратимуть місто, яке сильно постраждало через підрив росіянами Каховської ГЕС. Добровольці замінять вінницьких водіїв спецтехніки, працівників комунальних служб, які вже працюють у Херсоні. Підтримуємо наших громадян у непрості часи та допоможемо у відновленні. Окрім того, у рамках загальнодержавного проєкту «Пліч-опліч» Вінниччина буде відбудовувати селище Калинівське Береславського району Херсонської області. Вчора, 8 липня, до Калинівського вирушила перша будівельна бригада з 6 чоловік. Бригада сформована Калинівською громадою Вінницької області, і вона повністю забезпечена робочим знаряддям і вже з понеділка приступає до роботи. Вінниччина у п'ятірці лідерів за кількістю медиків-добровольців, які готові їхати на допомогу колегам у постраждалі від підтоплень регіону. З нашої області до команд медиків готові долучитися 56 фахівців. Кожна команда працюватиме від 2 тижнів до місяця. Приєднатися до лікарів-добровольців можна, звернувшись до керівника лікарні, який подає списки охочих для їх направлення у відрядження з метою надання медичної допомоги. А також самостійно зателефонувавши на гарячу лінію МОЗ та залишивши заявку на участь за номером 0800 60 20 19. Для громад Вінницької області виділено 373 мільйони гривень субвенції на відбудову об'єктів інфраструктури. Таке рішення прийнято Кабінетом міністрів України, адже наша область серед тих регіонів, які прийняли найбільшу кількість ВПО. Відповідно, суттєво зросло навантаження на всі галузі. Джерело субвенції – це кошти, спрямовані Європейським інвестиційним банком у рамках спільної програми України та Європейського інвестиційного банку. Програма з відновлення України. Гроші будуть розподілені на ремонт, побудову та реконструкцію об'єктів медичної та соціальної інфраструктури області. Уже 2-й рік поспіль жнива проходять в умовах повномасштабної війни. За рішенням уряду, Вінниччина у переліку областей, які забезпечують країну продовольством та виконують експортні зобов'язання. Про виклики жнивної кампанії говорили на нараді з аграріями, керівниками районних військових адміністрацій та фахівцями обласних управлінь служб. Також оглянув потужності сільськогосподарського підприємства «Стомколос», що в Гасінському районі. Воно спеціалізується на вирощуванні зернових культур і на розведенні великої рогатої худоби молочних порід. Тут є сучасний машино-тракторний парк з різними видами спецтехніки. Роботою забезпечено 170 працівників. Саме такі підприємства становлять основу продовольчої безпеки держави. Дякую аграріям, які попри всі виклики продовжують працювати на благо Вінниччини та України. У 8-му річницю від дня створення Національної поліції України привітав наших поліцейських з професійним святом. Під час війни безпековий сектор став особливо актуальним, адже зараз люди потребують ще більше допомоги та захисту. Попри усі виклики, в області вдалося реалізувати чимало поліцейських програм. І за декількома показниками Вінниччина перша в Україні. Наші поліцейські достойно несуть службу поруч з силами оборони. Дякую за вірність присязі та нашій батьківщині. Також з професійним святом привітав податківців Вінниччини. Вдячний за професіоналізм та сумлінне виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану. Завдяки злагодженій роботі податкової служби наповнюються бюджети громад. Цивільні військові вчасно отримують заробітні плати. Усі галузі регіону продовжують працювати попри виклики війни. Окрема подяка 16 працівникам податкової служби Вінниччини, які захищають нашу країну від російського агресора на фронті. Шануємо тих, хто віддав своє життя в боротьбі за незалежність України. На жаль, у переддень професійного свята загинув Віталій Кудрик. Вічна пам'ять героїв.
Про важливе в освіті цьогоріч 134 випускники закладів освіти Вінниччини набрали 200 балів з різних предметів на основній сесії НМТ. Зокрема, учениця фізико-математичного ліцею номер 17 змогла набрати одразу максимальний бал з трьох предметів, а 23 учні набрали по 200 балів з двох предметів. Щиро дякую за професіоналізм нашим освітянам. Пишаюся нашими талановитими випускниками. Життя перемагає. Від початку повномасштабної війни в області народилося 11300 немовлят. Вітаю родини з поповненням. Нехай малече росте здоровою і щасливою в мирній Україні. Продовжуємо працювати. Дякую кожному і кожній, хто наближає нашу перемогу.